Ця історія розпочалась незабаром після громадянської війни, що принесла інновацію в збройовий світ під назвою «унітарний набій». Для американців унітарний набій пов'язаний з рушницею Springfield та замком лядного типу. Для британців це звучить більш по-італійськи, оскільки пов'язана з ім'ям Генрі Мартіні. Історична рушниця, що до сьогоднішнього дня підтримується спілкою американських стрільців. Ця зброя допомагала будувати Британську імперію наприкінці 19 століття. Рушниця, яка підтримувала могутність монархів у всіх куточках світу. Безумовно, Генрі Мартіні – одна з найвідоміших рушниць. Вона допомагала будувати Британську імперію. Мартіні Генрі Райфл – very evocative, very famous gun. Спочатку цей однозарядний карабін був сконструйований американцем Генрі Пібаді. Після цього доопрацьовувався швейцарським зброярем Фредеріком ван Мартіні. Також в нього вносились конструктивні зміни перед прийняттям на озброєння до британської армії. Зрештою, карабін отримав ствол від британського дизайнера Олександра Генрі. Таким чином, американець Генрі Пібаді був забутий, а зброя отримала ім'я Генрі Мартіні. Виробництво карабіну Генрі Мартіні розпочалось у 1870 році, і вже за 19 років було випущено 500 000 карабінів. It's very simple action. Drop lock action, put your cartridge in, close it, and away you go. The gun has no safety. Дуже простий карабін, дуже проста система. Просто кладете свій набій, зачиняєте замок і ви готові стріляти. Цей карабін не має запобіжника, лише індикатор зведення. В задньому положенні ви готові стріляти, в передньому постріл вже відбувся. Дуже потужний набій, 577 на 450, що означає 577-ма гільза, яка звужується на кінці і доходить до 45-го калібру кулі. Зараз ви бачите оригінальний набій 577 на 450. Гільза складалась з латунної фольги та сталі. Конструкція виглядає не дуже надійною, проте є дуже потужною. The more powerful infantry rounds of the period. It's certainly more powerful than 45. Отак, це один з найпотужніших набоїв, яких я знаю. Звісно, значно потужніший, ніж 11-міліметровий Маузер. Tremendous. And разом з тим карабін має просто жахливу віддачу. Ця віддача нерідко розбивала носи британським стрільцям, тому вони намагались тримати великий палець ось на цьому місці. Незважаючи на роки бездоганної служби та щонайменше десятка воєн, де ця зброя використовувалась, Генрі Мартіні не був дуже відомий у світі, аж поки Голлівуд не випустив фільм «Зулу» у 1964 році. Саме це кіно з Майклом Кейном та Стенлі Бейкером зробило карабін Генрі Мартіні відомим на весь світ. Фільм розповідає про війну між Британською імперією та народом Зулу. Between warriors of the Zulu nation and Her Majesty's troops in South Africa. Soldiers armed with Martini Henrys. Стрічка оповідає про визначну битву цієї війни, а саме оборону госпіталю. І перемога в цьому бою була здобута через технічну досконалість британської зброї Генрі Мартіні. Ви можете побачити зображення цього карабіну навіть на картинах, присвяченим цим подіям. And front and center is a Martini Henry. Можливість швидкісного перезаряджання карабіну давала неймовірну перевагу британським військам. Gary also puts a lot of lead through his Martini Henry. Якщо говорити про однозарядні карабіни, то Мартіні Генрі, безумовно, моя найулюбленіша зброя. Favorite single shot rifles of all time.
After the movie Zulu. Після фільму Зулу ціна на Мартіні Генрі підскочила неймовірно. Колекціонери буквально бились за неї. На сьогодні ви можете знайти Мартіні Генрі за 8 тотень американських доларів.